Компанія Андреас Штіль вклала багаторічний досвід машинобудування, кращі технології і високі стандарти виробництва у цей бестселер бензопильного ринку, що займає верхні рядки офіційних і неофіційних споживчих рейтингів. Если вы предпочитаете бензиновый инструмент, я рекомендую вам самую популярную народную пилу «Штиль» МС-180. При своем весе 3,9 кг данная модель имеет мощность двигателя 2 лошадиные силы. Двигун працює на стандартній паливній суміші в пропорції мастила та бензину 50:1. Стабільність робочих параметрів гарантується виробником за умови застосування якісного високооктанового бензину не нижче 95 і фірмового моторного мастила. Основное применение данной пилы – это прореживание сада, заготовка дров в небольших объемах и также при строительстве. Длина шины составляет 35 сантиметров, что позволит вам завалить дерево диаметром 30 сантиметров. 180-ка, хоч і належить до аматорського класу, оснащена солідним комплектом функціональних особливостей, причому деякі з них для даної цінової категорії не характерні. До ключових особливостей моделі можна віднести здатність працювати з мінімальними вібраціями на рукоятці. Завдяки ефектній системі гасіння вібрацій ви можете користуватися пилою довше, не відчуваючи дискомфорту в руках. Вбудований компенсатор контролює якість вихлопу і потужність двигуна. Навіть коли фільтр забивається, бензопила продовжує працювати без падіння потужності. Завдяки такій системі міняти фільтр і обслуговувати інструмент потрібно рідше. Данная модель имеет прозрачные баки, что позволит вам следить за уровнем топлива и масла. Боковую натяжку цепи, быстрый доступ к фильтру и свече зажигания, а также систему безопасности. Оновлена версія «Штіль» МС-180 з покращеним фільтром, зручним бічним натягуванням ланцюга за допомогою фіксуючої гайки, новим корпусом з додатковими вентиляційними отворами так само комфортна, як і її попередниця. Якщо виникає сильна віддача під час роботи, автоматично спрацьовує гальмо, завдяки чому знижується ризик пошкодження вузлів бензопили. Модель оснащена системою Ematic, що забезпечує рівномірну подачу мастила на ланцюг, тому витрата його приблизно вдвічі менша, ніж на звичайних моделях. Бензопилою МС-180 буде зручно працювати і новачкові, і досвідченому фахівцеві, а придбати оригінальний інструмент ви можете в магазині «Добрий господар», ще й зі знижкою 10% в період акції з 1 вересня до 30 листопада.